Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. Доброго ранку ще раз вам кажемо. Як і обіцяли, сьогодні в нас в гостях начальник управління патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити. Раді вас також бачити. Завжди ми до вас на каву сьогодні трохи помінялися. Будемо говорити про візити наших закарпатських поліцейських до Чехії, про обмін досвідом, про це все в нашій розмові. Ну і, власне, хотілося б розпочати, в рамках якої акції пройшла ця зустріч і хто її організував. Так, дійсно, протягом минулого тижня спільна делегація від України прийняла участь у такій міжнародній відрядженні до столиці Чеської Республіки, а саме міста Прага. Це була спільна команда в кількості 14 чоловік, як представники були і правоохоронних органів, а саме патрульної поліції Закарпаття, Тернополя, а також і представники громадських організацій або громадська ініціативна група. Це з Чернівців, з Чернівецької області, зі Сходу, з Луганської області, з міста Попасно. Представник був такого активу, який знаходиться 200 метрів від межі розмежування. Основним організатором була це чеська сторона, а саме Петер Пойман, який є засновником громадської організації, чеської громадської організації «Команда для України». Вони займаються допомогою. В першу чергу це волонтерством на схід нашої держави, допомогу нашим воїнам, а також у тісній співпраці з Міністерством внутрішніх справ Чеської Республіки проводять напевну тематику, яка стосується безпосередньо правоохоронної поліцейської діяльності щодо проведення певних тренінгів і діляться досвідом, передовим досвідом Чеської Республіки. Скільки часу тривав візит? Ну і, власне, що цікавого для себе побачили? Ну, я вперше, чесно кажучи, такий довготривалий приймав участь в такому довготривалому міжнародному візиті. Це з понеділка по суботу. Шість днів, повноцінних днів ми приймали там участь. Приймали участь, це так коротко узагальнити, це у двох конференціях, які проводилися в Чеській Республіці. Одна безпосередньо – це в Міністерстві внутрішніх справ, що дуже було приємно відвідати і десь оглянути їхнє Міністерство внутрішніх справ. Приймали участь у зустрічах з різними керівниками, як кримінального блоку, так і безпосередньо патрульної поліції, те, що нам десь ближче. Також були певні такі просвітницько-культурні заходи, а саме з четверга відкрився тиждень українського кіно в Чеській Республіці, і мали ми можливість відвідати протягом трьох днів відвідати українські стрічки на екранах кінотеатрів в місті Прага. Ось такі заходи, такі міжнародні поїздки, що вони взагалі дають, от, зокрема, як для вас, для начальника управління патрульної поліції, ви є першим, хто впровадив це взагалі на Закарпатті, патрульна поліція, можна сказати, починалася з вас, що взяли для себе, можливо, в роботі якихось моментах будете використовувати набутий досвід? Звичайно, що ми, як патрульна поліція, як новостворена і молода команда розвиваюча, ми відходимо від тих стереотипів, які були закладені вже десь в руками в правоохоронній діяльності, намагаємося впровадити новітні якісь методи організації роботи щодо забезпечення публічної безпеки та порядку. Ось Чехія набагато, на декілька років випереджає, на жаль, випереджає нас. В першу чергу, що яка основна відмінність – це законодавство. Законодавство набагато більш адаптоване до днів сучасності або підлаштоване під суспільство, тобто під вимоги сьогодення. Набагато більше прав і повноважень поліцейського безпосередньо на вулицях і дорогах їхньої республіки. Ну, це не означає, що створена там поліцейська держава. Ось так, як в нас було деколи анонсовано, що підкоряйся, а потім вже доказуй свою там правоту. До речі, фото у нас є, можуть побачити наші глядачі, як це все відбувалося. Продовжуйте, будь ласка. Так, ось. І це основна відмінність, тобто законодавство там набагато більш адаптоване до днів сьогодення. Ну, звичайно, матеріально-технічне забезпечення. Ну, на порядок вище, хоча патрульна поліція, керівництво нас поліції загалом намагається сьогодні десь йти в ногу із сучасністю і надавати технічні можливості для належного забезпечення публічної безпеки та порядку, але Чехія в цьому плані випереджає нас також, ну, на декілька років випереджає. Ось. Плюс певні методики і саме, що мені запам'яталося або сподобалося, скажімо так, менталітет самого суспільства, самих громадян. Тобто патрульну можна створити, надати їм методи, способи, законодавство, матеріально-технічну базу, але в першу чергу треба кожному із нас, як громадянину, як представнику суспільства, змінити свою думку, своє ставлення до порядку
і до певних правил, які діють на теренах Закарпаття і загалом нашої держави. З одного боку, це ніколи не буде. Тобто це обов'язково має бути якась співпраця і дві сторони між собою якось доходити. Ну, в комплексі може бути. Ми не можемо змінювати правоохоронні органи, не змінюючи відношення кожного з нас до якихось порядків, до певних правил. От мене цікавить співпраця от поліції там з перепрошую за кордоном і з громадою. Знаємо, от що в нас, от у вас в управлінні багато зустрічей, як з людьми, це різноманітні акції на вулиці, фідбеки, кава з начальником управління. Чи наскільки в них от тісно співпрацюють громада і поліція? Ну, це не є невід'ємною їхньою складовою спільної співпраці. Як приклад, можу провести в одному із відділків поліції, нам було представлено проект «Безпечне місце». Але воно те, що різниця з тими проектами, які в нас на Україні запроваджують в обласних центрах, в основному, або в областях, там «Безпечне місце», з проектом «Безпечне місце» в Чеській Республіці. Основний акцент – це налагодження тісної співпраці це поліції, місцевої поліції, тобто територіальної з органами місцевого самоврядування. Вони в тандемі, в спільній співпраці, знаходять порозуміння між собою і ту проблематику, яку піднімає перед, скажімо так, кожен перед іншим, як поліція перед органами місцевого самоврядування, також і навпаки. Вони дослуховуються і намагаються це все впроваджувати. Це і забезпечення, наприклад, належного фото-відеофіксації або контролю, скажімо так, відеоконтролю в населеному пункті, створення належної організації дорожнього руху. Це в першу чергу найбільш актуально те, що для нас це місця для зупинок і стоянок транспортного засобу. Ось і влада, от також що мені дуже так вразило, що влада є невід'ємною складовою правоохоронної структури, тобто вона дуже сильно підтримує, бо не можуть йти влада, органи місцевого самоврядування і поліція паралельно, вони мусять йти разом спільно в одному напрямку. Мене також що цікавить про проблеми чеської поліції, чи якісь, попри те, що в них все класно, там добре, налагоджено, чи якісь проблеми в них? Ну, знаєте, тут навіть з досвіду, коли до нас приїжджають, якась ніхто не розкаже. Ніхто не ділиться проблематикою, завжди діляться тими позитивними моментами і, скажімо так, досягненими, які вони вже за цей певний період там досягнули. Тому проблематику важко сказати. Звичайно, що є десь і культура, ну, те, що ми спостерігали на вулицях міст, це знову ж таки самий менталітет громадян. Є, звичайно, що і бруд на вулицях не так все там ідеально, і так кажуть. Є, що і автомобілі і порушують право дорожнього руху, і зупиняються і в другому ряду, і десь на перехрестях, і на пішохідних переходах. Ми, до речі, коли прогулювалися, переходили з одного платформи, скажімо, де ми проводили зустріч певну, і до іншої, в дорозі ми проходили перехрестя, і автомобіль такий елітного класу, білий джип, ну як прийнято зазвичай, це не тільки в нас так є, так позиція і проти вулиці за кордоном, зупинився просто на пішохідному переходу і нам заважав. Але вже ми якраз підходили за 10 метрів, працівник поліції, місцевої так, якби, поліції, муніципальної поліції, прийшов до водія і вже, я так розумію, вів певний діалог і я думаю, що притягну до відповідальності за дане порушення. От як люди реагують за кордоном? Знаємо, що у нас різні випадки. Я коли адекватно кажу, там, да, я сплачу штраф, і інша там каже, йдіть якогось іншого штрафуйте, подивіться, там порушення, там порушення. Як люди в них сприймають? От, не зауваження, це навіть правопорушення. От. Ну, більш адекватніше. Тут мені також що хочу відзначити, ну, те, що ми на початку з вами говорили, що не тільки правоохоронну систему треба змінювати, а змінювати сам власний сам підхід, себе особисто, починати з себе. Це вже там, де запроваджено, і громадяни, вони свідомо десь порушують правила дорожнього руху, але коли роблять їм зауваження поліцейський, національної їхньої поліції чи муніципальної поліції, тобто ми не чули від самих поліцейських і не спостерігали якихось неадекватних дій або там суперечок, конфліктів на місці події. Тобто порушив, визнав. Порушив, визнав, так. Попросив або пробачення, ну або найголовніше, що вже в засаді, так, однозначно. Скажіть, будь ласка, от спільне і відмінне, чи можна щось визначити у роботі чеських правоохоронців і наших, що ви там побачили? Спільне, відмінне. Ну, крім того, що я вже зазначав, такий один момент, що найбільш актуальний на сьогоднішній день – це керування в нетверезому стані. Да? Це є дуже суспільно небезпечне діяння, яке може потягти за собою тяжкі наслідки. Да? Там, не тільки там, до травмування, а й загибелі людей. Там відповідальність за керування в нетверезому стані до 1 проміля рівень
допустимий. В певних парах алкоголю, да, до одного проміля це йде адміністративна відповідальність. Після одного проміля це вже йде кримінальна відповідальність. Тобто людина навіть може сіти за грати, за керування в нетверезому стані. Це дуже так вразливо, реально те, що десь, можливо, і нам не вистачає. Да, в нас є в проєктах там зробити градацію по кількості вміст алкоголю в крові, да, там, чи в видихальних парах алкоголю, але, знову ж таки, це виключно адміністративна відповідальність. От щодо штрафів, мене цікаво, чи дійсно там такі є великі штрафи, як лякають? Тому що часто кажуть, от був би в Європі, там заплатив би величезний штраф і більше би не порушував. Чи дійсно там от воно працює, ця система так, високих штрафів? Звісно, працює однозначно. От, наприклад, не пам'ятаю точну суму, ну, близько 30 тисяч гривень за керування нетверезим станом. Ну, це дійсно на сьогоднішній день це близько тисячі доларів, можна так сказати, да, що за керування нетверезим станом. Особливо на слідчий раз, я думаю, і це, якщо допустимо, дійсно адміністративна відповідальність. Бо якщо я вже зазначав більше одного проміля, то може бути і за грати. Скажіть, будь ласка, якщо не зважаючи десь там ось на цю матеріальну складову, тому що знаємо, от десь обмежені наразі правоохоронці, але все ж таки, от, чи були якісь такі проекти, які от вас зачепили, ви б хотіли їх впроваджувати тут, незважаючи на матеріальну складову, їх можна тут впроваджувати, тобто, чи плануєте? Дійсно, один такий проект, який вразив, ну, дуже сильно вразив. У нас є дуже велика проблематика, це з викрадення в літній період, це з викрадення з велосипедів. Це, мабуть, тільки як починає велорух, скажімо так, коли стартує вже після зимової спячки. І, відповідно, виникає проблема крадіжки велосипедів. Вони дуже просто, знову ж таки, в тандемі з органами місцевого самоврядування вирішили дуже просто проблему. Фактично знизили до нуля. Звели цю проблематику, побудували такі парковки, можна сказати, декілька поверхові, що особа, вони не потребують якихось там великих дуже затрат, велосипедист приїжджає і автоматично, тобто цей велосипед, там декілька рівнева ця парковка, чисто символічна плата, там, ну не знаю, декілька крон їхніх там, і в закритому типі, ну важко пояснити, бо ми її самі не бачили, просто нам так одну, там дві картинки за браком часу, на жаль, ми не змогли її особисто оглянути і на власні очі побачити і пересвідчитися, як вона діє. Але те, що з відео, там певного відео і фотографії ми побачили, ну дійсно, ну, універсально. І крадіжки велосипедів там практично знизилися до нуля. Ну, не можна сказати, що повністю, але знову ж таки, все залежить від кожного із нас. Якщо ми переживаємо за своє майно, ми заплатимо, да, певну символічну плату, і ваш там, чи, ну, велосипед безпосередньо буде в безпеці. Я переконана, що всі велолюбителі з нетерпінням чекають на якісь такі от запровадження, тому що я особисто зійшов колись з тим, що двоє чи троє друзів жалілися, кажуть, вкрали велосипед. Причому іноді, на жаль, велосипед коштує як машина, і це і справді досить таки велика втрата. Велосипед, я вчора, наскільки знаю, в Ужгороді душову кабінку вкрали, якщо не помиляюсь. Елементи. Крадіжки насправді є різні. От якщо говорити, вже повертатися до Закарпатського нашого управління, які, можливо, проекти чи якісь плани на наступний рік чи на цей рік? Знаємо, що нещодавно патрульна поліція на Закарпатті проведла шкільний патруль, до речі, перший є в Україні з'явився. Чи є якісь ще глобальні такі задуми? Ну, зараз так важко сказати. Одним із таких, знову ж таки, виходячи із цієї поїздки, яка в нас відбулася, в рамках цієї поїздки, було домовлено з керівництвом там і з керівництвом бюро кримінальних розслідувань, а також з керівництвом патрульної поліції щодо проведення на теренах іменно безпосередньо Закарпаття спільної такої міжнародної конференції, в рамках якої визначили вже попередньо три питання, які будуть обговорюватися. Це ком'юніті поліції, праця поліції та громади найбільш актуальна на сьогоднішній день. Це викрадення угони автомобілів, тому що дуже часто автомобілі викрадаються з Європи і переганяються безпосередньо на Україну через кордон. І третє – це нелегальна міграція, те, що найбільш актуально. Домовилися так, що будуть представники і безпосередньо з Чехії, і найближчі області, які суміжні з Закарпаттям. Це перший проєкт, який буде спільно, знову ж таки, з цією громадською організацією, команда для України за їхньої підтримки. Чеської Республіки буде така, я думаю, ми реалізуємо цю першу таку міжнародну конференцію безпосередньо з нашої, ну, спільної ініціативи патрульної поліції Закарпаття і поліції Чеської Республіки. Зрозуміло. Ми вам дуже дякуємо за відкритість, за те, що завітали до нас, за те, що прийняли наше запрошення. Нагадую нашим глядачам, говорили ми сьогодні з начальником управління патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин. В нас сьогодні був в гостях. Прощаємося з ним, але не прощаємося із вами. Бачення.